погнали. Це гостра каша. Це гостра каша в ефірі. 37-ма частина. У нас сьогодні подвійне свято. Так, я не можу перекрикувати. Так, що, народ? 37-ма каша. Хто б міг подумати, що вся ця штука дотягнеться до 37-ї серії. Тим не менш, як ви бачите, у нас тут певний є такі, як це назвати, декорації. Це інсталяція. Інсталяція. Загалом у нас декілька приємних новин. По-перше, у нас 30 тисяч підписників нарешті. Нарешті ми дотягнули до 30-очки. І ми на цей ювілей зробимо розіграш через кілька хвилин. Так, ми виклянчили у нашого керівництва 5 призів. От, не всякі там кружки з наклейками. Які ви не забираєте все одно. Ми будемо розігрувати, що ми там. Хтось, до речі, в коментарях влучно передбачив це, що буде, походу, знаєш, пахне розіграшем. Ножі. Підожди, не показуй, хай нагуляють апетит. Давай що? По-перше, нащо тобі тріангл тут сьогодні? Так затеха твоя, скільки ти з нею ходиш оце після загострення? Твого загострення десь, я не знаю, на місяці йде рахунок. Не рахував. Загалом. Ріже. А чого ти її точиш в кадрі сьогодні? Чи гостриш? Гостра каша, гострити. Не точильна каша, що у нас, а гостра. Можна і так, і так. І точити, і гострити, це не є Помилкою? Серйозно? Так. Можна і так вживати. Окей. Так, просто підправ твою затеху. Дякую. Щоб ти ходив з гострим ножем, а не, тому що тупі ножі мають бути лише у тупих людей, а у тебе має бути гострий. Тупих і некрасивих. Можна багато фантазувати. Бо це трошки, неприємно, коли людина тупа, але красива, наприклад. Хай вже буде і некрасива. А що подвійне свято, Гріш? Так у тебе ж нюхай. Андрій Шарп іменинник. Привітайте, напишіть йому в коментарях. Працюємо навіть в такі священні дні. Нехай. Щоправда, коли вийде гостра каша, там в неділю, то вже не буде твоїх іменин. Але все рівно напишіть йому щось приємне в коментах. Нехай наш старичок порадується. Як тобі там? Вже 25 років виповнилось. Це ж тепер можна оформити собі нарізну зброю. Це точно. Так, давай про розіграш. Там же ж чекають... Ні, давай пеньок спочатку. Добре, пеньок. Так. Давай наш рандомайзер картонний. Картонний. Тільки не заглядай, а отак рукою пошаруди. Пеньок ганьби. Пошаруди і щось дістань. Опа, у нас знову анбоксинг. Та не бий його. Він і так уже побитий життям. Так, пан Дмитро Анатолійович, місто Ірпінь. На пеньок ганьби написано, щоб ми не переплутали. Так. На пеньок ганьби. Що ж там у нас? Дмитро Анатолійович? Пан Дмитро Анатолійович, місто Ірпінь. Так, дебело так запакував. Знову лист. Пояснювальна записка. Пояснювальна записка. В наявності. Без записки. Відразу вказано, не містить ненормативну лексику, не містить кацапізми і руський мір, не містить неприйнятний сленг, не містить жорстку і необґрунтовану критику, можливе зачитування в прямому ефірі, вікові обмеження 12+. Ну солідно прямо. Просто відразу видно, як людина серйозно до цього підійшла. Диви, як ця людина інноваційно запакувала ніж на пеньок ганьби. Просто, серйозно, я вже в шоці від того, як ви віднеслись до цієї, так би мовити, маленької акції. Так, що бачимо? Грандвей, королі підземних переходів. Ух ти, який. Десь це вже це не оця фігня. Це вам не якийсь T-Light. Це вже давно в минулому. Копія. Ось. Актуальне. Це неперевершений оригінал. Стейнлес стіл, вкрита іржою. Прикольна кліпса, яка майже не тримає. Дерев'яні накладки. В розмірі 3,75 дюйма. Механізм фіксації клинка в відкритому стані поєднує в собі якості батон-локу з оцим фірмовим замикачем з CRKT. Ну така. Ну що, прочитаємо, давай. Скажи пару слів. Сказати пару слів. Ну, пластилінові ножі, тренувальний, я не знаю, наскільки він.
Ну, Ні, гідний трошки кандидат. ріже. А що ти зараз намагався з ними робити? Ну, чи він ріже, чи не ріже. А ти вирішив отак перевірити? Ну, тут. В день народження. Так. Так, доброго дня, шановне панство. Дуже вдячний вам за вашу роботу і особливо за те, як вона вплинула особисто на мене. Приємно, дякую. Як виявилося, певною мірою ножеманом був з самого дитинства, з якого віку навіть згадати не можу, але зрозумів, що це лише завдяки гострій каші. Передивившись весь свій арсенал в лапках, зрозумів, що в мене не 2-3 ножі, як я чомусь думав, а значно більше, скільки точно я навіть затрудняюся сказати. Серед них є і мої дитячі складні, тримаю як пам'ять, і придбані вже в дорослому віці. І пару фіксів, але в основному спеціалізований ріжучий інструмент по типу ножів косяків і Ножі чогось, косяків? ну так написано, і чогось подібного. Що більше нагадує зеківську заточку, чим нормальний ніж. Зате свою роботу виконують як треба. Цей, видно, не виконував. І от в одному з випусків «Гострої каші», коли ви вирішили завести пеньок ганьби, я згадав про одну приблуду, яка в мене з'явилась після чергового відпочинку в лісі. Знову в лапках. Знову, типу, знайшов десь? Ну, відпочинок в лісі, ну А, це щось таке було, відпочинок в лісі в лапках? Значить, так. Ну, щось таке Щось там в там лісі було. Таємниче щось Мгм, відбувалось в мгм. лісі за участі ножа Грандвей. Silent Hill якийсь. Власника я так і не знайшов. Ніхто не взяв на себе таку відповідальність. Тому вирішив лишити собі на всяк випадок. Точити навіть не намагався, побоявся засрати цим пластиліном свої камені. Але точно знаю, що його місце саме там, на тому самому пеньку, серед таких же самих, як він, перлів в лапках китайської ножової промисловості. Тож будьте ласкаві, прийміть його в сім'ю. Вам, як авторам, хочу побажати цікавих тем для подкастів і вдячної аудиторії, як ножеманам гострих і міцних ножів. І ще +1. Як заточниками рівень каменів і ріжучої крайки без заусенця, а нам всім перемоги, слава Україні, ваш підписник Дмитро. Дмитре, дуже дякую. Це не від руки, але достатньо щиро. Дякую. Абсолютно круто, як на мене. Людина максимально серйозно віднеслась до... З інструкцією, Інструкція, з класним кандидатом, з листом. Прям супер. Обачливо було б, мабуть, витерти з нього відбитки пальців. Хоча, на жаль, тряпочки... На Грандвеї відбитки не залишаються. Він все всмоктує в себе. Не знаю, в мене язик не повертається назвати це якоюсь сім'єю. Це радше якийсь притон, знаєш, крокодилових наркоманів. Це, знаєш, це арт-об'єкт для катування Оце без ножовиків. Додай цьому трохи. Щось розбалувався. Покидьок. Ну, І по цьому да що ж трісни таке? разок по цьому. Ви що, тут бунтувати вздумали, чи що? А ну, бісові діти. Ну. Що ж, я тут гандзюк трохи. Ні, ну прекрасно, Це мені нормально. подобається ця ялинка, дивись. Ялинка ганьби. Тупо цей... Хоча довго, резервація потвор, знаєш. довго ця твоя ідея так варилася, щось її не хотіли якось реалізовувати. Але Ну, людям заходить і класно, росте. Уже треба, щоб ти до мене під'їхав, забрали там, у мене напиляли пеньків, пару пеньків нових. дисків, типу, Новий додому. ярус зробити, так. Да, треба буде. Так, пеньочок. Загалом. Так, встиг, Отже. давай зразу розіграш. Давай Не відразу будемо розіграш. Отже, що ми? Виключили 5 призів для підписників. Ну, такі символічні призи у вигляді ліхтарика наключного Olight. Як це називається? i3E. Угу. EOS. 2 ваших улюблених бьорда Херріера. Це ті самі бьорди, яких у нас насправді маленький вагончик. Поки ми їх вам всі не задаруємо, то будуть вони у нас на призах. Ну, вам приємно, а нам, якби, Нам ми не можемо шкода. їх брати. Так. А нам їх не шкода. Так, Рюкзачок. з каштанчиком. Бьокер. Так, уже такий ви бачили на одному І- розіграші. Суперприз нашого конкретно цієї акції. Це абсолютно новенький запакований скіф Скіф. Spider Combo River. Блін, його треба розпаковувати. щоб Розпаковуємо. показати. Розпаковуємо? Давай, да. Добре. Підріжуть. Підріжуться. Скіфом. Щоб ви не думали, що це якась китайська підробка, це справжній китайський Bow River. Абсолютно оригінальний. Так. З цією штучкою на вістрі.
Угу. Це був такий. Чудове поєднання туристичного та рибальського філейного ножа. Прямо збалансований на гріш. Так, і так як ми давно один одного знаємо, ви знаєте нас, ми знаємо вас, ми навіть знаємо, хто там буде що писати. Давайте не будемо придумувати якісь анекдоти, дотепні історії, якісь десятки тисяч лайфхаків ножових. Напишіть в коментах, типу, хочу від вас приз. Максимально легко. І ми це заганяємо в рандомайзер і роздамо в такій послідовності. Абсолютно чесно. Тобто рандомайзер сам вирішить, кому що підганяти. Ми ж там пропишемо відразу і приз. Ну окей, буде все одно така послідовність. Рюкзачок, ліхтарик, 2 Херрієра і перше місце, 5 по рахунку. А так воно перше буде з Spyderco Bow River. Іменини і свята у нас, а подарунки будуть вам. Ну так. Що, тема сьогоднішнього засідання. Тема сьогоднішнього засідання. Навіщо тобі ніж? Капсуально. Ти вже випив святкові 100 грам? Ще не пиво, вже язик заплітається. Хоча... Що там абсуально? Вічна тема, навіщо сучасній людині EDC-ніж. Тобто ніж, який вона носить з собою. І сьогодні ми не будемо вам нічого продавати, пулити, які там ще можна епітети підібрати. А от чесно поговоримо, ну, от дійсно потрібен людині ніж. Може б ми цю тему б і не брали, але так як ми нещодавно проводили опитування серед вас, шановні глядачі, яке нам показало рівень вашої ножової культури, мабуть, да? Обізнаності в ножовій сфері, так? Рівень знань в цій сфері. Цифри достатньо були цікаві, і найголовніше, що нас підштовхнуло зробити цю тему, це те, що було 31% новачків. Угу. Тобто третина людей, новачки, вважають себе новачками, і я думаю, для них буде актуально якось похитнути оці сумніви, чи потрібен ніж, навіщо він потрібен, і як жити з оцими всіма безножовиками, як цивільними, так і деякими людьми, наділеними владою, скажімо так. Скажімо так. Ну, взагалі, якось трохи дивно, що це 37-ма серія. Тобто ми перед цим вже розказали, мабуть, все, що тільки можна. Це мала бути перша серія. Це мала бути перша серія, але вона 37-ма. Ну, мабуть, все-таки через те, що ми проводили опитування. Ну, ми в деякій бульбашці все одно знаходимося, розумієш? Ми отак кажемо, що там культура росте ножова. Так, ми бачимо нових людей, купують ножі. Новачки, там наші колеги, вони цікавляться. На наших очах люди купують ножі, перший, другий, третій. Відношення міняється, але все одно відкриваєш це опитування і бачиш 31%, і розумієш, що твоя бульбашка проколота, і там десь за виходом з нашого офісу життя трошечки інше. І люди в більшій своїй кількості, мабуть, все так само відносяться з певним острахом, як ти влучно написав мені, з виріченими очима до теми ножів на щодень. Так, на жаль, все ще є люди, які на пересічно ножима на вулиці дивляться, як то кажуть, з виріченими очима. І задають провокативні запитання або відразу якісь ствердження на нього вішають. І про це от все поговоримо, тому що, як ми вже зрозуміли, серед нас багато новачків, їм потрібно пояснювати деякі моменти, а питання носіння чи не носіння ножа по місту, наприклад, це досить філософське питання. І тут є про що поговорити, тому що, мені здається, от ці запитання, типу, навіщо тобі ніж, там, от, чого ти його носиш з собою там, в місто, вони виникають. Ну, ми бліциком там трошки пізніше прогонимо. Вони виникають в основному в тих випадках, коли мова йде про EDC-ніж. Ніж для міста. Тому що не виникає таких питань у людей на кухні, наприклад. Ніхто ж не приходить до тебе з гостей на кухні, не питає, чого тебе тут ніж на кухні? Ти чого ріжеш? Ламай, або, наприклад, коли ти йдеш збирати гриби в ліс. Тебе ж не запитують, що з ножем зібрався гриби збирати. Про розмір можуть спитати. Дурний якийсь, ти кого там різати зібрався? Про розмір, Гріш, про розмір можуть спитати на грибах. Нащо тобі здоровий ніж, якщо ти пішов на гриби? Ти що, браконьєр? Ну, хто знає, мене не запитували, чесно кажучи. Пам'ятаєш, як в Рембо перша кров, коли в нього питали, синку, навіщо тобі цей ніж? Типу, для полювання. На кого? На слона? Культовий фільм. Да, так. І ще більш культова книга. У нас навіть цей самий ніж є на пеньку. Ну, майже цей самий.
Ти зламав йому вістря щойно. Джон Рембо зустрівся зі слоном, і от результат, як бачите. Джона Рембо і руків'я від ножа немає, слон його з'їв, а клинок приїхав до нас. Клинком він поковирявся в зубах і викинув, а потім цей клинок потрапив до нас. Фільм Так можете не дивитись, а от книгу прочитайте. Книга реально варта уваги. Це не якась білетристика, це достатньо серйозний роман і достатньо цікавий. Так от. Знову я багато кажу достатньо. Ну, взагалі багато говоримо. Достатньо. Скільки ми вже в ефірі? Та нормально, святкова каша. Ладно, то Святкова каша. налаштовуйтесь, це буде довге відео, будемо багато говорити, мало показувати. Це буде щось таке, що можна послухати в машині або заснути під нього, там всю ніч проспати. 17 хвилин. Нормально. Тільки розганяємося. Тільки розганяємося. То, як? Давай до вирічених очей, щоб Давай. це було нашою відправною точкою. Ножеман, початківець, який, от, наприклад, подивився гостру кашу, або взагалі там надивився наших оглядів, загорівся ножовою тематикою, прийшов, купив свій перший ніж, ніяк не нарадується, причепив його собі на кишеню, іде по вулиці, і тут трапляється гостра необхідність, наприклад, загострити якусь гіляку. Він дістає свій ніж, починає там щось з ним поратись, і йому трапляються люди один за одним, які навколо нього збираються цілим натовпом і починають задавати йому запитання. А що це ти дістав з кишені? А навіщо тобі цей ніж? А кого ти ним зібрався різати? І цих запитань насправді багато, і як реагувати на цих людей, що їм відповідати, чи варто взагалі якось щось пояснювати. Питання досить філософське. Насправді, коли як в футболі бій, біжи. Ні, я хотів пояснити таку річ, що якщо ти ножеман, ти, по суті, нічого не порушуєш. Ти не зобов'язаний перед кимось виправдовуватись взагалі-то. Саме тому ми зараз більше години будемо вам пояснювати, як правильно виправдовуватись, щоб це виглядало природньо. Давай все-таки хочеться, звідки це от в людях? Дивись. Як ти думаєш, звідки це виникає, оце сприйняття ножа виникає у людей. Без ножовиків. Давай називати їх без ножовиків. Добре, без ножовиків. Це люди, які асоціюють ніж у людини в кишені з криміналітетом. І до цих людей не потрібно відноситись як до якихось дурнів. Вони, можливо, просто виростали в інших умовах. Можливо, вони колись стали жертвою якогось гопстопу, або їх просто покоцав якийсь нетверезий виродок ножем. Тобі не здається, що кількість тих, хто задають отакі питання з певним страхом, не співставна з тою кількістю людей, які могли постраждати від криміналітету? Тим паче, якщо ми беремо вузьку якусь нішу, там, де постраждали саме від ножа. Але це досить травматичний досвід. Травматичний, але людей, які задають питання, значно більше. Мені здається, причина в іншому. А в чому тоді причина? В Совєтському Союзі. 100%. Я хотів розвернути цю тему. Ми колись вже говорили, що більшовики знищили культуру носіння холодної зброї, вогнепальної в тому числі. Так не тільки холодної зброї, інструменту робочого, навіть робочого інструменту. Тобто сама ідеологія нав'язувала те, що з людини треба зробити безропотну овечку, щоб максимально вона була спокійно, не могла потенційно якусь становити загрозу до влади. Тому і нав'язувалося, що ніж апріорі це щось кримінальне. Не знаю, що нас очікує попереду, поки що все досить непогано. Ти, будучи законослухняним громадянином, можеш мати безліч зброї в себе вдома, носити з собою в кишені будь-які ножі. І, схоже, що особо ніхто не переживає, що ти будеш там чудити. Я до того це сказав, що до 17-го чи до 21-го року ніж – це був інструмент, який людина могла з собою носити. По великому рахунку, поки вона не вчиняла злочин, нічого не було. Але за 70 років, за 3,5 покоління людям настільки промили мізки, мені просто реально це не дає спокою. Знаєш, це вже моя травма така внутрішня, що тепер більшість людей апріорі сприймає ніж як, предмет для заподіяння злочину. Не інструмент, не цяцьку, не фічу, не предмет колекціонування, не... Поговоримо далі ще, в яких категоріях ножі можуть бути. Стилю. А саме як зброю. А саме як зброю, не просто зброю, а тою, якою будуть подіяти злочин. Чорт забирай, є різні ножі, коли це... безножовик зустрічає на вулиці, щось таке. Ніж для конвертів, кого він може налякати? Що ти будеш пояснювати, що це там в тебе ніж для конвертів? Ні, є ножі, які, взагалі не виглядають як якийсь джентльменський аксесуар. Це виглядає як зброя, тому що воно задумувалось Ліном Томпсоном саме як зброя. І тут уже такі моменти. Лін Томпсон каже, що це і DC ножі.
Ну, у нього просто в EDC входить не тільки там конверти і різні ковбаски, а й нарізання гуманоїдів, напевно. Пластилінових, само собою. До речі, ми от з Грішою за ножову культуру топимо. Скоро ми будемо уже, я сподіваюся, незабаром представляти власні проекти. Для підвищення ножової культури і розширення ножового асортименту, мабуть. Чекайте, coming soon. А може ні. А може і ні. Але, а може, да, скоріш за все. Так, точніше. Що це? Так, Добре, що ти це сказав, потім тобі пред'являть. Окей. Окей. Я думаю, все буде добре. То що? Ну що, давай по бліцику Такого пробіжимося такого для розігріву. Да нормально наговорили. Давай, минутка трешу в гості. Хвилинка, минутка, що за минутка? Минутка. Хвилинка трешу на гострій каші. Хвилинка трешу для розігріву. Пробіжимося по класичним питанням і твердженням антиножовим. Чи як це можна назвати? Та хто знає. Коротше, те, що ми чуємо від безножовиків, і воно реально дратує, інколи доводить до нудоти, набридає, і у всіх нас є заготовлені відповіді, але вони теж надоїдають, реально надоїдають. І ти думаєш, коли вже це припиниться, трясся в вашій матері, ви будете сприймати ніж просто як смартфон чи там гаманець. Поки існують такі, як я, пришиблені, то навряд чи. Так, Гріша, хорошо, я тебе зустрів, я, значить, безножовик. Я тебе хапаю за шкібарку і кажу, кого ти зібрався різати, друже мій? От кого ти зібрався різати? Кого? Пиріжки, біляші і сосиску в тисті. Ага, ха-ха-ха, дуже смішно. В тисті. Коротше, ну, я Грішу повезу київську перепічку спробувати, бо він ніяк не може спробувати сосиску в тисті, все ще їсть. Коротше, ти на ха-ха, да, типу, провокуєш зразу цього, Звісно, опонента. можна серйозно відноситись до такого запитання. Кого ти зібрався різати? Сосиску в тисті. Окей, ну давай, ну спитай мене щось. О, друже, а навіщо ти його носиш? Диви, можна ніж не носити, в принципі. Ну, чесно, можна не носити. Але от мені подобається на роботі у нас отам дівчатам нарізати тортики, рулетики і всяку таку штуку. Бо не у всіх дівчат. У жорсткої Каті є ніж. Вона зараз буравить В мене неї їх уже поглядом. з десяток, Так. якщо не більше. Але у багатьох немає, і мені от приємно робити дівчатам Ти приємно. підлиза. І це увага жіноча. Ну це круто, це варто, щоб носити ніж, як на мене. Це є один момент. Щодня. На кухні ж завжди є. Ну, ти бачив ці ножі? Вони ж не ріжуть нічого. От Андрій Шарп задля жіночої уваги ладен всі ті ножі повикидати, щоб в нього на кухні було ще Я їх ховаю. один єдиний ніж, Я і їх- щоб до нього черга з дівчат вилаштовувалась. О, наріж мені то, наріж мені це. Я їх ховаю. Так, Гріша, скажи, навіщо тобі стільки ножів? Краще б щось інше купив. От чого ти смартфон нормальний не купиш? Ходиш от з надкусаним яблуком. Тим. Що тут, як воно називається? Так, типу, ну, все інше вже є. А, я поняв. І що? І Так все. що ти щось інше не купиш? А ж, я ж кажу, все є вже. В старій сорочці сидиш. Купив би сорочку нормально, ні? Все є, я поняв. Хорошо, Гріш. Ну, приймається, ну що? Ну, це Мені потрібні лише ножі. Як ти така відповідь? Ні, ну підходить до тебе людина, ти там за техою відрізаєш ниточку з бюстгальтера десь ввечері на дівчині. І до тебе підходить людина і каже, ти що, дурний, ножиком тут. Так, окей. Тебе посадять. Е, Я вас впізнав, ви Андрій Шарп. Дивись, з гострої каші. Вас посадять. Я законослухняний, я дотримуюсь законів, але я чув таку штуку, що якщо захочуть, то посадять і без ножа. Або з ножом, але не моїм. Таке собі? Таке собі, чесно кажучи. Ну ладно. Не орієнтуйтесь на таку відповідь. Проходимо далі. Окей. Хорошо, Гриша. Раз ти так, зараз я тобі скажу щось. Так. А ти знаєш, що це в тебе холодна зброя? Знаєш? Конкретно ця вже тепленька. Це холодна зброя. Ні. Ти знаєш? А чого ні? Ні. Просто не холодна? Ну, І просто все? не холодна. Ну, все, людина тебе задуває з балона тупо зразу. Каже, ти взагалі просто притрушений, ходить з холодною зброєю, просто жабоколом колотить динозаврів.
жабоколом колоти Так ходи глаза. тепер ти задутий перцем далі, щоб не був таким модним. Ладно, Грішу задули, давай. Так, я далі задутий продовжую. Ти нормальний? Так, сім'я і близьке оточення кажуть, що нормальний. Психіатр раз на 3 роки пише, що нормальний. Але психологи кажуть, що нормальних людей нема. Ну, я таке читав в світі. Що Я будемо думав- робити з цим? Я думаю, будемо якось прикольно відповідати на ці запитання. А, не прикольно, так? Ні. Не орієнтуйся на таку. Да? Знову не орієнтуйтеся, ну окей. В тебе 2 мінуси вже. 2 мінуси? Ну, Мгм. ладно. Так, Гріша, щас. А ти вдома теж з ножами ходиш? Так, звісно. Прямо на труси чіпляю. Ха! Ну, типу, яке запитання, така відповідь. Що людина очікує почути? Тіп-ап чи тіп-даун? Тіп-ап чи тіп-даун? Тіп-даун — це той тіп, що запитує в тебе таку чуш. А ти, типу, тіп-ап? Звісно. Тільки тіп-ап. В трусах є тіп-ап. Ну, це Строго якби- тіп-ап. Да, це якби Нормального козака. потенціал нормальний. Потенціал. Нормального козака має бути лише тіп-ап. Так. Давай, читай, що там, а то я тебе знаю. Знову будеш мені зараховувати. Нормальній людині ніж не потрібен, тільки хворому на голову. Ага, а от військовому ти таке зможеш повторити, чи там, чи поліцейському? Це ж саме питання. І взагалі, як там, що будемо робити зі столярами, кухарями, Ні, ну тут якби... яхтсменами, і тими всіма, у кого є кухня вдома. Ну, блін, тут наш поломаче все. Ну, да, а що? Ну, а що робити? Ну, це ж нормально, якби, да, на кухні мати напільник. На кухні мати... що? Кувалду. Кувалду, да, Зберись. ні. Так, Гріша, хорошо. Це от ти як цей, ти як маленький, це якісь дитячі комплекси, це ножички гратися. Тобі вже 30 років. Можна казати? Що? Так. Тобі 25, мені 15, ми вже ж Ага, домовились. тобі вже 15 років, в тебе дитина, в тебе дружина, в тебе дитина з дружиною, машина. Всі їздите на машині. Які ножички? Це ж не дешево все. Особливо в нашій можна це казати, що в нашій мережі не дешево. Ну, порівнюючи з рандвеєм з підземного переходу, ну трошки дорожче. Викидувати бабки, це реально дорого. Тут у нас лежить зараз там 100 тисяч. Просто ріжучих А железячок. нема тут 100 тисяч. Ну як це нема? А, ну ладно, 50. Що ти так, Обманює? понаганяв сюди щось. Так Гріша, що? це дитячі комплекси. Ні. Це зенітно-ракетні комплекси. А що зенітні ракети? А що дитячі? Ну, бо це не серйозно. Абсолютно серйозно. Що може бути серйозніше, ніж Cold Steel T-Light? Ну, треба 6 думати дюймовий. про сімейний бюджет, а не викидувати 8 тисяч на оцей ніж для конвертів. Так це ж я просто, так, загалом. А, я понял. Так, давай. Може, в мене конверти такі метр на метр і з такої з картону. І для цього треба ніж за 8 тисяч, так? Ну, я зарплату отримую в такому конверті. Такі купюри, як в Зімбабве, да? Оце там у них 100 тисяч мільйонів. Як одна газета купюра. така, знаєш, в розвороті. І там купа ноликів. Угу. Так. Прибери ніж, а то я копію викличу. Перебираю Викликаю. і спостерігаю за реакцією. Ні, якщо я прибираю, людина викликає, то я швидко йду. Якщо я прибираю і людина не викликає, то я спостерігаю за реакцією, бажаю хорошого дня і повільно йду за своїми справами. Окей, прийнято. Орієнтуйтесь на таку відповідь. О, нарешті! Дякую. Перший плюсик. На На день півгодини народження. знімаємо ці ті. Да. Так. Щось я тебе оцінюю як молодшого цього. Молодшого друга. Співробітника. Да. Наукового. Науково. Хорошо, Гріша, давай таке. А в тебе просто дитинство в дупі ще грає. От ти не награвся в дитинстві з оцими железячками? Ну реально, ну дивися, от ми зібралися тут, мужики по 45 років, дівчинка 47 років. І ні в кого нема ножів. А в тебе реально, це не серйозно. Давай То в якось мене щось серйозно. грає дитинство, так? Да. Ну а що, а як це назвати? Да? Оце може серйозна людина от викинути з сімейного бюджету бабки серйозно до цього ставлячись? Це того, коли я
з допомогою цього колстілівського Емерсона дістану з кишені свою спаду, то в тебе теж дещо заграє. Зенітно-ракетні комплекси. Страшно, да, страшно. Страшно, очень, дуже страшно. Треба провітрити приміщення. Так, давай. Ні, то не до мене. То до дещо іншої людини. Що там от? Кого ти боїшся, скажи? Чому ти носиш ці ніж? Ти боїшся когось? От давай чесно. Я боюся левів. Серйозно. Левів. Левів і трохи Девіда Лінча. Після того, як він посадив дерево в Маріїнському парку лопатою з епіцентру разом з якимось депутатом і, по-моєму, з попом. От вони втрьох саджали дерево, да. І леви навколо них ходили. Ні, левів не було, я їх Прикольно. просто боюсь. А якщо серйозно, то мої ножові вподобання не перетинаються з моїми страхами, в принципі. Для мене це інструмент і ще дещо. А якщо лев на тебе кинеться? Буду боятися. Ну, боятися з зетехою якось трошки впевненіше, так? Чим Не знаю. голіруч Ні, я боятися. просто буду боятися. Якось Так. Якось не по-козацьки. трохи. Не Ну, по-козацьки? давай. Ні, ну це страшно. Дуже страшно. Окей. Краще Так, боятися хто з мені зетехою. написав це питання? Не знаю. Я б свого чоловіка вже вигнала з хати. Ну, теоретично це можливо, але ж всі ми розуміємо, що якщо таке відбудеться, то друга половинка швидко пожалкує. Десь через тиждень. Блін, ти не був таким впевненим раніше в своєму статусі. Ну ладно, приймається. Молодець, Гріша, молодець. Авторитетом давить свою другу половинку. Катя зараз дивиться на мене просто як наче на лайно. Тобі понаписують там сексіст, женоненавісник, тиран, ще там хтось. Бородатий, білий, Пофіг. Я можу гетеросексуал, м'ясоїд. Можу жити в офісі зі своїми ножами. На ці розкладачки з Кіфаудор. Ну так, такий варіант. Плюс-мінус так і приходять працювати в робочий. Ібіс. Так що там? Ти Давай. в курсі, що при Союзі за таке саджали? Система збоїла досить серйозно. От дивись, мій батя, серйозно, ціле життя ходив з ножем, його не посадили. Діди, я їх не бачив, але мені казали, що один і другий ходили з ножем, їх теж за ніж не посадили. Там інші А були. що, вони з бенчмейдами ходили? З такими засапожними ножичками. За халяву. А головне, що мого рідного старшого брата підрізали прямо в під'їзді його будинку, злочинців двох впіймали, і самий святой совєтський суд нікого не посадив за нанесення тяжких тілесних і ножове поранення. Це ж бач, не тільки там пломбір досмачний. Да, це 80-ті роки, прямо там в самому соку Совєтський Союз. І люди спокійно собі Брата пішли. твого. Мого брата старшого, якого В під'їзді. В під'їзді. Ножем да. порізали. Ну, там удар серйозний був, тобто під серце, йому пробили. Його ножем? Да, ткнули ножем. під серце. Да. Ну, тобто він навіть один прольот не зміг піднятися по східцям. Їх зловили Да, і не посадили. Да, був суд, Сказали, типу, був самий святий прокурор радянський, самий святий суд, і нікого не посадили. Я не пам'ятаю точну історію, чи був там умовний строк, але напад групи осіб з нанесенням тяжких тілесних. колючий удар під серце. Так. Пробили шкіряну курточку Напевно, цього- і здорового сушеного ляща, що вас рибалка може врятувати, друзі. Ляч під курточкою Ходіть, да, може у нього в кишені- врятувати в від кишені. бандитської Прикинь, фінки. Ну, смішно, але, Цирк, да. але Така насправді історія, ніфіга не смішно. історія в сім'ї була. така. Схоже, що при Союзі навпаки, бачиш, це було недостатньою причиною когось саджати за грати. Да, абсолютно така реальна історія. Окей. Так, чуєш ти, дебіл? Давно хотів тобі сказати і не отримати за це в день. Чуєш ти, дебіл? А ну сховай ножа. Ну? Що ж ти, може ти Сховай сам ножа. сховаєш себе кудись з мого поля зору? Ну ладно, і все, людина тебе знову задуває по другому кругу і визиває потім копію. Не перший, не останній раз, я так думаю. Це якась, позиція агресивної жертви. Ти, типу, мене? проявляєш агресію, знаючи те, що тебе задують балонами і викличуть копію.
Так краще зробити це і потім пожалкувати, ніж не зробити і ще більше пожалкувати. Я поняв. Ну ти не будеш людину різати? Головне, щоб не сайбером задували. От терен ще куди не йшло. Перець, типу, там уже боляче, а сайбер, фу, ні. Якось. Я б, знаєш, було б добре, аби можна було поцікавитись, перепрошую, а що у вас там от, з кишені торчить? То терен, сипать йому. Не страшно. А якщо Сейбер такий, А моя Сейбер, повага, типу, окей. я да. перепрошую, Да. зараз я сховаю свою спаду. Так. Такий що? розгончик на третій передачі був, але думаю, щось там хлопці наріжуть цікавого. Хто знає, половину, можливо, цих дебільних запитань виріжуть. Але в цілому для вашого розуміння, як воно буває в житті, коли ти починаючи ножемана, навколо тебе різні люди, які не сильно в захваті від того, що їх оточують люди з ножами, то бувають подібні запитання. І подекуди люди губляться, не знають, що відповідати. Варто серйозно щось пояснювати, чи переводити це в якийсь жарт, чи, можливо, хто знає, хто перед тобою Треба стоїть. орієнтуватися, просто аналізувати ситуацію. Так, за великим завжди рахунком. аналізуйте, що навколо відбувається, прикидайте, що це за людина, чи варто їй щось пояснювати, чи може не варто. І мінімум агресії. Не Так. слухайте Грішу. Це що, Ні. кидається зразу, відкусує голову. Насправді я пожартував про газові балончики. Будь-який балон, коли тебе задувають, це дуже неприємно. Це або дуже неприємно, або дуже-дуже неприємно. Так, Давай що? про цих людей ще підсумуємо по такому нюансу одному, що люди безножовики оці, вони дуже люблять перевзуватися в той момент, коли ніж стає їм потрібним. Обожнюю, я це обожнюю. Просто ти знаєш, що, типу, від презирства до клянчення один блістер. Знаходиться, типу. Ти, дурень, викинув купу грошей на цей ніж, міг купити там собі, знаю, що й не купити, там, сорочку нову. О, чуєш, в тебе ж ножик є, а можна твій ножик, мені тут гвинтик треба? Ні, люди трошки мучаться. От якщо поспостерігати, вони такі. А потім як невзначай такі, а в тебе, по-моєму, ножик був там якийсь, да? Типу. І при тому це відбувається от усюди, знаєш, десь це може бути от в поході, я не знаю, як туристи, але я таких зустрічав, ходять без ножа. Турист без Як ножа? ти можеш йти без ножика, хоч якогось отакого, як Гріша любить. Чи там офіс, то зрозуміло, якась робота. А найчастіше це на якихось сходках типу на пікнік. От у мене, власне, відбувається. Коли людини приходять, дивляться такі історія життя. Колись була така тусовочка одна в моєму житті, і кілька компаній серйозних хлопців, я був самим несерйозним, мабуть, зібралися поїсти шашличків і випити недешевого лимонаду. Так. От. І один був такий, схожий на мене, несерйозний, але безножовик людина. І він побачив у серйозного хлопця, У тебе. не у мене, Спайдерко Tenacious. Спайдерко Tenacious. А що ти таке ж? Це якісь... Ну, Значить, що які негативні емоції може викликати цей ніж? Ні, він хороший. Ну він простий ножик. Ну простий ножик. Ну, До чого ти ведеш? В чому заключається цей от якийсь... Чому ти кривляєшся при І поясненні? у цього хлопця такі очі. От перше питання. От Виречені очі? як ти думаєш, яке перше питання було до власника Tenacious? Ну, щось якась банальщина, типу, кого ти різати будеш? Ні, він типу, а як у тебе, типу, з поліцією? Ну, тобто, не що це за ніж, не оце все, типу, навіщо тобі ніж, ще щось, типу, а які, тобто, страх Трошки більший за цей... Страх настільки глибоко всередині людини, це взагалі несвідомий, що просто перше питання, а це йому каже, та це просто типу апельсини різать. На повному серйозі. Тобто йому реально ніж подарили, а він ним різав тільки апельсини. І вони походили, потім бачу цей, що питання Прокопів задавав, вже ріжуть і що, все нормально. Ну, чи ж іноді достатньо заспокоїти людину чимось таким авторитетним, типу, та це, так там, суто апельсин нарізать до лимонаду. І все, відразу всі страхи попадають у людину. І зразу ніж потрібен стає. Це виявляється, можна його взяти до рук там, і навіть собі такий придбати і ходити з ним, різати апельсини всякі. А якщо що, в поліції посилатися, що типу той чувак Так, носить, мені теж. Мені Степан сказав на шашликах, що можна. Апельсини різати. Можна апельсини різати. Які питання? Так.
Навіщо потрібен свій ніж? Я просто не можу. Ріж. Давай раз і назавжди просто пояснимо людям, щоб воно закарбувалося. Не пояснимо, скажемо свою думку. Не хочеться знову повертатися до банальних пояснень, прикладів, типу заструганого якогось олівця там, чи вскритого конверта, чи якогось там нарізання бутерброда в офісі. Хочеться подивитись трохи глибше в цю тему. Дивись, скільки зараз цих ножів. Що все це зроблено, щоб різати бутерброд чи застругати олівець? Ні. Потрібно розглядати ніж як значно серйознішу річ, тому що в сучасному світі кишеньковий ніж у людини – це далеко не просто інструмент для різу. Це значно серйозніша річ, якій надаються зовсім інші сенси. Ніж – це, мати з собою ніж на кишені. Це, по суті, такий, вхідний квиток в певну спільноту. Це можливість завести нові знайомства, з кимось поспілкуватись, просто банально, весело там поспілкуватись, попиваючи каву на вулиці. Клуб по інтересу. Це можливість завести нові знайомства і, можливо, навіть зв'язки, і так скажу. Це вже певна тусовка, це певна спільнота, це певна субкультура. І ти, маючи на кишені якийсь ножик, тіней щось там, чи колстіл, неважливо, ти є вже частиною цієї спільноти. І це в ряді випадків тобі допомагає не тільки там розрізанням якогось блістера. Це допомагає на значно серйозніших рівнях. Тобто соціальний аспект. Так. Ножова культура доросла до такого рівня, що вона несе в собі і соціальний аспект. Звісно, якщо ти в соціумі там зустрічаєшся з іншою людиною для вирішення якихось запитань, і у вас в обох якісь там тімляки висять з намистинами, вам значно легше буде знайти спільну мову. Я в цьому переконався декілька разів. Але при цьому і робочі функції є. Оці всі банальні штуки, про які Гріша не хоче сказати, але все одно. От що ти робиш протягом тижня ножем? Давай я вгадаю. Не вдома щось робиш по кухні, нарізаєш. Я навіть вдома своїм кишеньковим ножем часто щось нарізаю. Вдома тобі скажуть, ти можеш кухонним ножем, ми ж все-таки про EDC-ножі. Не вдома нарізаєш їжу. Ти заходиш на пошту, ти відрізаєш бананчики, вскриваєш пакунки з водою в супермаркеті, так? Угу. Ти кравець на 30 секунд, відрізаючи ниточку, ту, про яку ти не хочеш казати. Відрізаєш же ниточку. Я бачив, що відрізаєш ниточку. Так. І я відрізаю ниточку. Декілька разів відганяв бомжів на риболовлі з допомогою ножа. Такий ще функціонал є. І ти псуєш наші принтерні А4, перевіряючи ще загострення ножа. Так. Тобто, щоб перевірити, чи ніж гострий, потрібен ніж. Тому що мені потрібен гострий ніж. Це ти ходиш за техою, яка гострилася там рік тому, і тобі по барабану, що вона вже не ріже. Окей. І ще одна... Не робіть так, як Шарп. Гостріть свої ножі, користуйтесь гострим. І ще одна штука – це терапевтичний аспект. Терапевтичний аспект. Я от напередодні просто стало цікаво, я подивився, скільки у нас ножів, моделей ножів в нашій мережі. І виявилося, що їх 3000 моделей, друзі, з яких 2200 – це складені ножі. Це ті, які є в наявності і немає, просто в базі. Тобто ніж як інструмент, він вичерпний там в 2 десятках варіантів. Нехай буде це з профільними ножами. Мора, Опінель, Вікс. Ні, якщо ми беремо зі спеціальними профільними ножами, 2 десятка можна накастувати. Тут 3000. Для того, щоб просто різати щось і ковиряти, длубати, достатньо там 2-3 ножика людині купити, і вона це буде робити. А от різні всі оці фліпери, підшипники різні, там керамічні детенти, це все зовсім для іншого зроблено. Це, окей, варто вже розглядати ніж, цілком свідомо і серйозно говорити про те, що це кишенькова цяцька, що це бере. Що це просто... Ні, це може цяцька бути, а може бути, що я не показую весь час, а може бути арт-об'єкт. Арт-об'єкт. При тому як візуального спрямування, так і... Так і звукового. Вкотре повторимо, що це заспокійливий засіб. Це фіджет. Фіджет. Як вдало якось сказав Алекс Гріф, відомий гітарист, що коли ти крутиш, каже, оцей спінер, коли це там ще було популярно, на тебе дивилися, скажімо так, трохи пришелепкувато. А коли ти стоїш, заспокіюєш нерви після якоїсь неприємної розмови, клацаючи якимось фліпером на підшипниках, якось менше бажаючих буде підійти тобі і пояснити, що ти якийсь дурник. Притому я не знаю, як у тебе, у мене, я інколи кручу ніж, щоб зосередитись на якійсь думці. Про щось думаєш, формуєш думку, крутиш його, зосереджуєшся. А інколи навпаки, щоб, відволіктися від чого. От там більше клацання підходить, щоб відволіктися. Тобто, певну терапевтичну функцію і плюс ще, що колекціонування,
можна. Предмет можна. колекціонування, чому ні? Досить популярна річ. Люди збирають ножі. Ну, я особисто себе не вважаю колекціонером. Ти як? Да, у мене робочий, в принципі, по великому рахунку працює. І це, Більше. слухай, це дивна така штука, я про неї не задумувався. Тобто, з одного боку, достатньо багато ножів, і якби, ну, якщо зі сторони на це дивитися, це наче як колекціонування, Ну, ти постійно щось нове купуєш. новинка, ну да, якийсь там ж їх- жертва Ти ж маркетологів. їх там не продаєш, купив, продав. Ні, ти купив, юзаєш і якось воно лежить, то юзається, то лежить. Тобто Так, воно в так. такому епізодичному використанні час від часу все працює. А на що я купую нові тоді? То, що ми дивимося гостру кашу просто Ну, так. перед фінальним монтажем. Мені здається, це абсолютно риторичне запитання. Що думаєш про ніж як статусну річ? Чи річ для статусу? Річ для статусу. Так як ми вже казали, ніж на кишені не варто розглядати суто як якийсь інструмент для чогось там, якогось там нарізання. Ніж може бути елементом стилю. Тобто це такий аксесуар, який підкреслює твій характер, твій світогляд, якісь твої Ага. принципові позиції. Тому що їх багато і всякі різні ножі можуть чітко так вказати на те, яка ти людина взагалі. Окей, а скажи, тут такий соціально-статусний момент. Якщо я з найкращим бюджетним ножем підійду до, ну скажімо, до власника Майкротека, як буде між ними контакт чи ні? З твоєї точки зору? Плюс-мінус такий самий, як наприклад, якщо під'їхати на там якомусь москвичі до людини, яка їздить на Феррарі. Ну, якийсь контакт буде. Але такий. Але, типу, можливо, не сподобається такий контакт. да? Ну, власнику какату. Просто отак. Хтось з кимось може не Це розмовляти. буде пов'язане з різними там жестами, там, аналогіями, порівняннями. І так Ну, далі. от окей, ти от власник, оце хай у тебе буде. Дивись, це У тебе трудон, а у мене какату. Я такий, все рівно- привіт, чувак, типу, Привіт, я теж окей. нажиман. Я все рівно буду позитивніше до тебе ставитись, ніж Чим я до до тебе? людини. Ну, я не знаю, як ти до тебе. Ти якось, ну, взагалі ми дивно зараз виглядаєш. Ні, я хочу, диви, яку думку просунуть думку. Просунь. Навіть якщо ти ходиш з бюджетним якимось китайцем, нехай це буде какату. Окей, ти будеш виглядати трошки як дивак з цим ножем, але все рівно це краще, ніж просто. Але все рівно це краще, ніж просто, типу, от без ножа. Це так, як, наприклад, якщо ти зовсім маленький, худенький там хлопчина і йдеш в зальчик займатися. То, ну, типу, до тебе нормально мають ставитись, тому що ти обрав цей шлях, ти не пішов десь за гаражі там пити пиво. Навіть якщо в тебе немає там даних початкових фізичних, ти все рівно обираєш типу шлях спорту, ти йдеш і, будучи там 40-кілограмовим, все рівно щось там тягаєш і залізо. А тут подібна історія із ножами. Типу, окей, в тебе є, наприклад, 500 гривень, а не 5000 на те, щоб купити собі ніж. Але все рівно ти на ці 500 гривень ти обираєш купити ніж, а не затарити з чіпсами і з якимось там пивком. Резонно. Тому відразу якийсь відсоток поваги накидається, як на мене. Угу. Але як в спортзалі може відношення бути різне. Одні будуть якби тебе поважати за те, що ти почав цей шлях, а інші будуть дивитися на тебе як на 40-кілограмового дрища, чи як ти там сказав. Дричка, снежник. Гріша знає, тут може накинути трошки по лексиці. Хто знає. Тим не менше, я ніколи не зустрічався з якоюсь такою прям ядовитою травлею людини в спортзалі через те, що вона там важить не 140, а просто 40 кг. Ні, ну підколюють, там, знаєш, типу посміються. Там, Так, а ти думаєш, типу, що там? ти думаєш, тебе за какату не будуть підколювати? Це Будуть, звісно. твій какату, мій ось. Блін, навіщо ти це сказав? У нас таємний клуб сквізі какату, м'якенького какату. Орден какату. Орден какату. Блін, насправді це така трешова фігня, може розкажемо? Про какату? У нас в офісі зібралось 4 людини. Ми просто обговорювали робочі процеси, обговорювали гостру кашу, куди ми далі рухаємось. І ми пили пуер, там спілкувалися. Шоколадний пуер. Нехай буде шоколадний пуер, добре. Я вже, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю, що там було. Але в якийсь жахливий момент ми вирішили всі купити собі по ножу Active какату. Типу, якось так от воно сталося. Типу, знаєте, за компанію можна і какату придбати собі. Так, потім прийшов додому, дістаю з кишені, мене навіть дружина підійшла, типу, що це таке? Що ти дурний взяв? На заточку керамбіт взяв? Я кажу, ні, значно гірше. Не на заточку, Не на заточку. а за гроші. Це я заплатив, а не мені. Це вперше. Да, дружина, клацаючи Fox, чи в неї там, Atrax у неї
подивились на мене, як на придурка з цим. А, бачиш, а ти кажеш, нема дискримінації по статусу. Є, навіть в сім'ї. Раз такі справи, Гріша. Виріжемо це потім. Раз такі справи, скажи, от давай чесно, от прямо дивлячись в об'єктив, скажемо, от чесно. Чи варто носити ніж? То, звісно, варто. Чому? Це абсолютно беззаперечне ствердження. Це Це істина. Це не життєво необхідна річ. Це все-таки річ другого ешелону. На відміну від від їжі, від води, від одягу. Ти не можеш без трусів і без штанів ходити по місту. Ну ти можеш, але недовго. Тебе скрутять і повезуть в дурдом. Ну, Тому труси життєво необхідна річ особливо, коли в там соціумі. ніж з кліпсою тіпап. А особливо з тіпапом спочатку тебе затравлять балоном, а потім уже в дурдом повезуть. Якщо тіп-даун, то зразу в Якщо дурдом. тіп-даун, який сенс далі жити? З тіпапом якось воно хоч. Згода. Ковбасу можна поламати, конверт можна порвати, посилку можна прогризти. Ну, а навіщо це пояснювати? Ну, от людина, наприклад, яка їздить на мотоциклі, навіщо цій людині пояснювати, що ти взагалі-то можеш на машині їздити? Так, це не для Можеш тих на метро. ножів, це не для тих ножів, кажу. Це не для тих Це людей, подібна хто історія. носить Ти ножі. кайфуєш від процесу і від інструменту, яким ти користуєшся. Так само, от, наприклад, людина обирає замість того, щоб купити Деоланос, купує собі моцик і ганяє на моцику. От щось подібне і тут. Це захоплення. Це захоплення, і ти хочеш отримувати емоцію, отримувати задоволення кожен день від користування якоюсь штукою. Ну, це варто пояснювати. Дивись, Так, люди, це варто пояснити. люди носять годинники, наприклад, люди носять ліхтарики, різні мультитули. Невже є сенс підходити і запитувати людину, а навіщо ти носиш годинник і ліхтарик? Можеш з телефоні подивитись там, котра година. Телефончиком можна підсвітити під'їзд. Навіщо ти все це носиш? Це Ліхтарик, дивись, ліхтарик, годинник не викликає цього там страху, якогось конфлікту. Ну, ти когось можеш налякати своїм годинником? Ну, я міг би спробувати, але навряд чи. Або ліхтариком. Це все-таки такий погранична штука погранична штука між нормальним сприйняттям і агресивним від безножової людини. Ну, так потрібно просто відразу попереджати всі ці намагання асоціювати твій кишеньковий ніж зі зброєю і спокійно пояснювати, що ти не збираєшся зараз на когось кидатись цим ножем. Це твій EDC предмет. Це невід'ємна частина EDC культури. Годинники, ножики, запальнички, різні там мультитули і ніж на кишені. Це предмет, який спрощує твоє повсякденне життя і приносить тобі естетичне задоволення. І це ж предмет статусності тієї самої. Тобто ти можеш дивитися, наприклад, години, котра година з телефону. Можеш носити для цього годинник, якщо ти так хочеш. Хто ти заборонить? Ну, я тут з тобою згоден. Ми це вже проговорили вище. Я сказав, що це річ другого ешелону, мабуть, воно так, але не нижче. Це все ще інструмент, наділений всіма тими якостями неінструментальними, про які ми проговорили. Це щось середнє між ковтком води і ювелірною прикрасою. Так. Знаєш, про що я ще подумав? Про що? Про те, що, взагалі-то маючи з собою на кишені якийсь ніж, так, ти завжди виглядатимеш пристойно. Чому? Є ряд ситуацій, які краще робити ножем, аніж там обламуючи свої нігті чи зуби. Мені здається, зараз більше шокувати буде публіку людина, яка буде своїми там нечисельними зубами намагатись перегризти якийсь скотч або картонну коробку відкрити. Дико озиратися по сторонам. Аніж людина, яка просто класним ножем відкриє цю коробочку і отак от просто складе його собі в кишеню, покладе. Ти колись намагався без ножа там відкрити таку, знаєш, добре запаковану коробку? Намагався. Це було не це дуже. Дико. Це якось взагалі первісно виглядає. А скотч? Скільки людей з зубами гризуть скотч, слюнявлять його. Це як на мене трошки хитко. А так, нарізати якихось квітів там в полі, щось відрізати якусь гілочку, щось, такі моменти. По-джентльменськи, так здається. Нема, у мене контраргументів немає, бо так і. Чому ні? Це досить естетично, це пристойно, це чому ні? Ця штука прожила 1000 років і не померла, тому. Так, про декілька ножів давай. Це теж болюча тема. Варто чи ні? Нащо воно? Нащо тобі 2 ножа ти носиш з собою? Це якась професійна деформація. У нас є окреме відео і про джентльменські ножі, можливо, його причеплять там, пінь, там якраз про нарізання букету і про те, як виглядати пристойно.
і про те, чому носити з собою можна декілька ножів, який в цього функціонал. Це може з'явитися там. Пінь. Коротко, це результат твого захоплення. Тобто більше в естетику, ніж в інструменти. Це такі професійні деформації, коли ти вже починаєш захоплюватись загостреннями, ти починаєш їх якимись неймовірними темпами скуповувати ці ножі. В тебе є EDC-ніж, в тебе є якийсь новий ніж, який ти хочеш просто спробувати, але тобі, наприклад, його шкода пускати під всю підряд роботу. Ти носиш якийсь Skiff Adventure в кишені штанів для того, щоб різати все підряд, виколупувати там, не знаю, щось із чогось. Ну, це вже практичний підхід. Ніж для брудної Длубати. роботи, ніж для їжі, Длубати. ніж для грубих робіт, ніж для різачок якийсь. Ну нема стільки задач прямо всеред міста, щоб ти носив два різних ножа. Там. Їх прикольно парувати, там, як ти любиш. Там, той ріже, той колить, той длубає, той ще щось робить. Не можу не парувати. Мені прямо... Це твої ножові парування, Да, це мені окремо прям якась. подобається, як воно Можна поєднується. рубрику, як перше враження, тільки ножові парування від Андрія Шарма. Подумаємо над цим. Подумаємо над цим. Якась Загалом- геніальна людина нам підкинула питання цікаве, скільки ножів потрібно для життя, а скільки для щастя. От Григорій Соя. Так це ж я написав. Для життя потрібно 3 ножа: Моро, Пінель і Вікторінокс. А для щастя? А для щастя? Важко сказати. Ну, багато. Я думаю, для життя треба 4 ножа. 2 на кухню, 1 для технічних робіт і Victorinox, щоб затикати всі дірочки. Я забув про кухню. Ну, не рахуючи кухню, наприклад, якщо розглядати просто типу для інших задач. Ну, непогано, ти їси кожен день і забув про кухню. 2 кухонних, 1 технічний, Victorinox затикати всі дірочки, а для щастя 1 ніж. Бо людина, у Майкротек. якої нема ножа, і Майкротек. вона хоче. Ні. І Комбат вона хоче трубу. ніж, коли вона його отримує, вона стає щасливою. Потім ти хочеш знову 1 ніж. Ти його отримуєш, і Уяви, стаєш там тобі, щасливою. там, наприклад, 8 років тобі дарують ніж. Скільки це щастя. Просто безмежна кількість. Шкода, що зараз так нема. Що, не 8 тобі чи що? Чи що не дарують ножі? Що гірше? Жорстка Катя вже нас підганяє, друзі. Ми потихеньку добігаємо до кінця. Зараз вона налякає нас своїм годинником. Та налякаєш? А, поняв. Ні, не налякає. Поки не То страшно. більше на капсулу схоже. Можна не Хоча перевірювати. страшновато вже від цього стає. Від самої думки про капсулу. Так що там далі у нас? в Та плані? нічого, давай якісь висновки. Є в Висновки? тебе? Чи ти щось хотів сказати? Я не знаю. Ну, давай Сантафанта я покажу. Дуже хотів показати цей ножичок. Мені він дуже подобається. Відносно бюджетний спай. Дивіться, який різачок. Опа. А? Можна ще декілька пунктів обговорити. У нас ще є трошки часу? Так? Кость, скільки? трішки. Навіщо тобі ніж? Запитують. Мені здається, що ніж кишеньковий – це певний такий психологічний підсилювач. Коли людина починає захоплюватись ножами, починає носити з собою ніж, вона дещо легше сприймає різні життєві складнощі і, можливо, навіть небезпечні ситуації. Особливо це важливо в підлітковому віці, коли у людей часто бувають проблеми з самооцінкою. Ну, я особисто по собі навіть помітив, що коли в тебе з собою ножик є, наприклад, то якось ти впевніше йдеш по вулиці. А чого? Ти типу сприймаєш його як зброю, чи ти себе ти- дорослим ні, відчуваєш? чи що це? ти радше себе сприймаєш як якогось офісного самурая. Ну, типу, камон, тебе з собою ніж на кишені. Мгм. Ще й такий здоровий. І, напевно, до тебе мають підходити на м'яких лапках. Слухай, я ніколи такого відчуття в мене не було. Мені просто подобалося, що у тебе, у мене є ніж. Це якось просто прикольно, що він є у тебе. Але отак ти прямо якось тонше відчув цей момент. Ну, по дитинству, по юності, не знаю. Юра Сидоряк класно каже: маючи ніж, ти завжди маєш вибір. Така фраза, яка, мабуть, не сильно потребує роз'яснення, але класно. Вона не потребує роз'яснень на офіційному каналі. А за неофіційними роз'ясненнями можете звертатись в особисті. Приносити ножички на загострення, на заточку теж можна сказати, правильно? Можна і на заточку. І заодне задавайте нам питання. Загострити ніж – це один прайс, а заточити нож – це зовсім інший. Так. Висновки в тебе є якісь?
Ми стільки всього А наговорили. висновків, друзі, не буде. Висновки ви маєте робити самі, ділитися з ними в наших коментарях і сприймайте нас просто як легенький вітерець, який бадьорить вашу свідомість і злегка куйовдить ваше шикарне волосся. Куйовдить? Куйовдить. Так, Ти бачив, що їх роблять з однієї заготовки? да. Це шикарне завершення, Гріш, ти просто молодець. Найкреативніша дія за сьогодні. Найцікавіша гостра каша. 37-й випуск. Що, будемо завершувати? Не так вже й довго насправді вийшло. Да, нормальок. Хлопці поріжуть, хвилин 15 вийде, я думаю, найкоротша каша буде. Така порція котячої гострої каші вийде. Народ, не забудьте про розіграш. Ми в наступному випуску тоді через 2 тижні, Через 2 тижні. навіть менше, тому що нам треба буде зняти розіграш і підмонтувати до наступної гострої каші. Орієнтуйтеся на 10 днів. Розіграш буде протягом 10 днів після виходу цієї гострої каші. Вигравайте призи, пишіть нам коментарі, лайки, підписки, дзвіночки. З вами була Гостра Каша, легендарний Григорій Соя, І іменитий Андрій Шарп. жорстка Катя, хлопці, шутери. Все, Слава па-па. Україні! Па-па! Пані та панове, якщо вам сподобався якийсь ножик з гострої каші, але за прикрим збігом обставин у вас не вистачає декілька гривень, щоб його придбати, то в описі під відео будуть промокоди на знижечку в 10%. Суто для вас, наші глядачі.